Додому не з порожніми руками у Дніпрі привітали спортсменів, які повернулися з Олімпіади в Токіо. Цьогоріч на змаганнях Україну представляли 9 учасників із Дніпропетровщини. Вони виступали у 5 дисциплінах – плаванні, фехтуванні, тенісі, бадмінтоні та легкій атлетиці. Деталі у нашому сюжеті. Спортсмени Дніпропетровщини, які представляли Україну на Олімпіаді в Японії, нарешті повернулися додому. Зустрічали тріумфально із квітами та подарунками. Попасти на Олімпіаду – це вже досягнення. Тобто ви краще, що є в нашій країні. У список кращих спортсменів країни, які виступали в Японії, потрапили 9 спортсменів Дніпропетровщини. Серед них і 20-річний Михайло Кохан. Він став єдиним українцем, який пройшов кваліфікацію в метанні молота. У другій спробі відправив снаряд на майже 81 метр. З цим результатом аж до 5-ї спроби залишався на 2-му місці. Але у фіналі зупинився за крок від медалі та посів 4-те місце. Розстраюватися немає сенсу, тому що старт вже пройшов, нічого вже не поділиш. А сожаліти, в прошлом это бессмысленно, надо смотреть вперед. Я считаю, мне все удалось, просто в этом году этих метров не хватило для попадания в топ-3. А от легкоатлетка Ярослава Могучих з Олімпіади повернулася із бронзою. Змагання в Токіо для 19-річної спортсменки – дебютні в кар'єрі. Легкоатлетка подолала висоту 2 метри. Проте, окрім медалі, додому привезла ще й купу емоцій. Дуже щаслива, тому що я знаю, що мрія кожного спортсмена – це потрапити на Олімпіаду і вже потім стояти на п'єдесталі. І в мене така подвійна мрія здійснилася. От ця медаль, до котрої я йшла 4 роки, тому це був такий наполеглива праця, і вона дуже важлива для мене. Однак не так радіє фехтувальник Богдан Нікішин. Для нього ці ігри стали 4-ми в кар'єрі. І спортсмен вибув з боротьби за медалі ще в першому раунді, мінімально програвши супернику з Китаю. У мене, мабуть, така складна ситуація, тому що я не зовсім удовлетворен своїм результатом. Іменно на Олімпійських іграх я надіявся на что-то большее, но имеем то, что имеем. Олимпиада прошла, поэтому мне сейчас немножко тяжело прийти в тот строй, в котором я был раньше. На Олимпиаде Дніпропетровщину представляли 4 легкоатлетів, 2 теннисистів и по одному участнику у фехтуванні, плаванні та бадмінтоні. Это уже достижение, что у нас есть олимпийцы. Это достижение, что люди отобрались на Олимпийские игры. Поверьте, это стоит колоссального труда, колоссальных лишений и колоссальная самоотдача, как родители, как спортсмены и как тренеров, которые работают с ребятами. Загалом спортсмени української збірної завоювали 19 медалей. Із них 12 бронзових, 6 срібних і 1 золоту. Ще 23 українці зупинилися за крок від п'єдесталу, посівши 4-ті, 5-ті та 6-ті місця у фінальних змаганнях. У загальному рейтингу за кількістю медалей Україна посіла 44-те місце. Команда перевершила результат 5-річної давнини. На Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро в 2016 році наші спортсмени завоювали 11 медалей. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».